Керівники Калущини обговорили окремі питання підготовки до відзначення 200-ліття від дня народження Шевченка. Подробиці у наступному сюжеті. У нас є розроблені певні заходи, де мова йде про різні заходи, в тому числі і про реставрацію пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченку, які є сьогодні в наших населених пунктах. Мова йде про благоустрій території коло тих пам'ятників. Мова йде про реконструкцію народних будинків, створення якихось окремих виставок, які будуть присвячені 200-річчю Шевченка. Тобто дуже багато мероприємств, які ми повинні би провести у 2014 році. Впродовж року в Калуському районі планується провести чимало різноманітних культурних заходів, присвячених 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Як зазначила на нараді начальник відділу культури РДА Тетяна Молдавчук, на Калущині пройдуть три головні заходи районного значення. Відтак, урочиста та святкова програма творчих колективів «Великий син великого народу» відбудеться 9 березня у Народному домі села Підмихайля, де також буде проведена велика виставка виробів декоративно-прикладного мистецтва. У березні пройде і вже традиційний районний конкурс щитців. А також протягом року відбудуться творчі звіти клубних установ Калущини «Шевченкова палітра». На нараді начальнику відділу житлово-комунального господарства та будівництва РДА Юрію Верхоляку доручено провести інвентаризацію пам'ятників Тараса Шевченка та упорядкувати їх. Піднімалося на засіданні питання щодо відкриття в Калуському районі ще одного пам'ятника великому пророку. Можливо, цьогоріч його буде споруджено у Довпутові. Заступник голови Калуської РДА Оля Курпіта висловила пропозиції щодо створення світлиці Тараса Шевченка районного значення. Після обговорення прийняли рішення про відкриття тимчасової світлиці у фойє зали засідань адмінбудинку, яка діятиме з 1 березня до кінця року. В свою чергу начальник відділу освіти РДА Наталія Савчук повідомила, що 12 березня делегація освітян Калущини візьме участь у міжнародній конференції у Мюнхені, присвяченій творчості Тараса Шевченка. Районним засобам масової інформації рекомендували провести ряд різноманітних програм на зазначену тематику, а у місцевому виданні опублікувати кращі твори про Тараса Шевченка після проведення відповідного конкурсу. Також на нараді піднімалось багато інших питань щодо підготування до відзначення 200-річчя від дня народження Великого Кобзаря.